У Дніпрі затримали банду, на карбі якої з десяток особливо тяжких злочинів. Шістьох активних членів угруповання затримали одночасно. Блискавичну операцію в кількох районах міста провели бійці КОРДу. Слідчі встановили, бандформування спеціалізувалося на розбійних нападах і квартирних крадіжках в оселях заможних городян. Під час обшуків у підозрюваних вилучили потужний арсенал вогнепальної зброї – від пістолетів до гранатомету, а ще кілька одиниць автотранспорту. Престижних марок, на яких пересувалися зловмисники. В поліції впевнені, кримінальне провадження буде багатотомним. Вік вказаних злочинців приблизно 25 років, плюс-мінус. Всі неодноразово раніше засуджені за скоєння тяжких кримінальних правопорушень. Всіх затриманих фігурантів поліція перевіряє на причетність до скоєння аналогічних злочинів, яких на теперішній момент ми бачимо близько 10.